міжнародного культурно-екологічного проєкту «Зв'язок поколінь». Цей проєкт об'єднав справжніх патріотів, ентузіастів своєї справи, поціновувачів історії та культури свого краю, небайдужих громадян України та інших країн. Калинове коло. Хай не розірве це коло ні ворог, ні доля. Хай панує в ріднім краї совість, честь і воля. Червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну переберемо. Бою Русі червона калина покрилася, новось наша славна країна засурилася. Збирається по зернам старим тисячоліть. Пам'ять віків ще очищає, полого відокремлює ще від зерна. Справжніх героїв людям вертає, чужих несправжніх за борт відкида. Вернеться пам'ять і вернеться слава, бо наша Україна навіки. Пам'ятати історію ту, яка дасть нам натхнення дійсно бути справжніми українцями, любити свою землю, любити свою батьківщину, любити свій край, боронити свій край, трудитися в своєму краю. Ми переможемо, тут сумніву немає. Бою Русі, Червона Калина.